незважаючи ні на погоду, ні на спеку, ні на дощ, ні на морози, тут збираються родини військовополонених і безвісті зниклих. Це акція підтримки, це акція солідарності, це акція поваги і вдячності тим, хто захищає нашу країну. Поверніть героїв з полону! Поверніть героїв з полону! 60 учасників акції з прапорами та плакатами в руках пройшли мирною ходою серед міста Хмельницького і стали обабіч вулиці Кам'янецької. Гасло сотої акції зі слів її співкоординаторки Наталії Кошай – 100 тижнів мовчання. Долучилася до неї хмельничанка Вікторія, чоловік якої розповіла, зник безвісти в серпні 23-го при виконанні бойового завдання на Харківщині. По сьогоднішній день немає жодної ніякої інформації про нього. Ми віримо, молимося Богу і чекаємо на нього, віримо, що він живий і живий повернеться до нашої сім'ї. Вікторія каже, приходить на акції задля підтримки і подяки українським захисникам. Ми віримо в них і ми стоїмо поряд з ними. Вони там далеко, але ми тут і ми всі поряд з ними, і ми всі разом. І ми певно, що даємо всі свої сили їм, щоб вони мали сили витримати там, тому що ми віримо, що вони живі. Вчетверте, розповіла, прийшла на акцію «Поверніть героїв з полону» хмельничанка Тетяна. 2 роки тому на Донеччині зник безвісти чоловік її сестри. Я приходжу, підтримую її, от таких людей, які тут зібралися. Я не байдужа. Мені важко, що вони одні осталися, ці люди, тому що підтримки дуже мало, інформації взагалі ніякої. 21 місяць, згадує, чекала з російського полону чоловіка Вікторія з Маріуполя. Приходила на акції і продовжує після того, як у лютому цього року його повернули. Виходжу у кожну можливу акцію задля підтримки дівчат, тому що сама знаю, що це, яка біль. І ми боремося за кожного хлопця. Ми боремося задля того, щоб хлопці повернулися додому живими і здоровими. Наступна акція на підтримку військовополонених і безвісти зниклих, зі слів її співкоординаторки, відбудеться в обласному центрі 19 липня. Ярослав Антошевський, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.